сьогодні, аби краще зрозуміти, що таке дикий театр, за якими принципами він існує і чому вже встиг наробити стільки галасу, ми поспілкуємося з його засновницею дикого театру Ярославою Кравченко, яка вже завітала до нас до студії. Ярослава Кравченко! Привіт, доброго ранку тобі, привіт. Ну, слухай, виглядаєш, як завжди, чудово. Приховуючи, що ми сьогодні бачимось перший раз, я зарахований комплімент. Знаєш, це ми сьогодні бачимось перший раз, а я тебе бачу не перший раз просто. Добре. Рахується, так? Присідай, будь ласка. Дякую. Рахується. Як зустрічала ранок? З вами зустрічаю. Насправді для мене це дуже ранній ранок, а не пізній, як у вас. Тому от зараз він починається. Це нормальна тема. Скільки зустрічаєш артистів, людей творчих, то вони всі звикають трошки там десь вночі працювати, потім зранку прокидатися. Ну, як зранку? Десь о 12-й. О 10-й. Ну, це вже перемога о 10-й прокинутись творчій людині. Що допомагає тобі прокинутися? Окрім того, що тобі треба йти на якийсь ефір або на роботу. Можливо, ти прокидаєшся і тебе заряджає якась... Рухайка, чи як зараз по-модньому називається? Рухайка. Рухайка. Ну, насправді, так рано прокидаюся тільки на ефіри і тільки на Суспільне, яка в мене є якась така любов до нього. Так, а справи, бажання змінити світ, поставити нові планки для себе. Ми не на конкурсі краси, спокійно. Ярослава, от взагалі ти людина, котра розділилася між двома світами. Це і Суспільне телебачення, і театр, так, дикий театр. Чи можливо 50 на 50? Хоча я вважаю, що такого не існує, щоб от рівномірно розподілити свою діяльність. Чому ти більше приділяєш уваги? Чи спростуєш мою думку? Спростую, тому що не ділю 50 на 50, тому що і дикий театр, і, власне, програма, яка виходить і на Суспільному, також вони знаходяться в одній зоні, скажімо так, вони мають одні посили, меседжі до глядачів, і фактично ми працюємо з гостросоціальними темами, з важливими, які зараз на часі, тому немає поділу. Мені не доводиться розриватись туди чи туди, а навпаки, Майкл Щур надихає дикий театр надихає команду, яка працює над... Дикий театр надихає Щура. Власне, розумієш, так це відбувається. Ми трошки пізніше поговоримо ще про Суспільне. Все ж таки, хочеться більше акцентувати увагу на дикому театрі. Як він з'явився і чому така назва «Дика». Ну, власне, для того, щоб всі запитували, чому така дика назва. Дикий театр – це назва, яка відображає, мабуть, стан внутрішніх тих людей, які приходять до нас працювати. Всі в дикому театрі працюють тільки по любові. І це компанія, яка не забирає паспорти, не бере підписку про невиїзд. Зазвичай все так починається. Я не беру паспорти, не беру підписку про невиїзд, а потім... Я тримаюся. Я вже 2 роки, 2,5 роки тримаюся, щоб не забрати у акторів паспорти. Насправді. І з нами співпрацюють актори, режисери з абсолютно різних театрів, починаючи від головної сцени країни, закінчуючи театрами з міст. Тобто є вистави, в яких задіяні актори, наприклад, з 10 українських театрів. Я навіть знаю, що є вистави, в яких задіяні актори, такі, як би мовити, вільні актори, яких в театрах звичайних не побачиш. Власне, так. І всі вони приходять в дикий театр, тому що можуть тут отримати свою частинку такої дикості, свободи, самовираження, вийти на сцену і зробити те, що дуже-дуже хотів, але не міг через, там, не знаю, художні там цензуру зробити. І так само заради цього приходять до нас глядачі, тому що вони отримують оцей цю порцію, не знаю, травми, обурення, захоплення. Адреналіну, я б адреналіну. Сказала. До слова про глядачів, так, вистави носять гри взагалі 18+. Може, це також їх мотивує приходити на вистави такого театру? 18+, по-перше, у нас є від 16+ до 21+ грифи.
А по-друге, це насправді просто для того, щоб люди орієнтувалися, наскільки можуть потягнути, сприйняти цю виставу, скажімо так. Ми вже говорили, що глядач отримує і адреналін, і там жахається, і дивується. Так от, у мене є цитата українського драматурга Павла Ар'є. Що таке дикий театр? Зацитуємо. Цей театр запрошує бути злими до себе і завищувати до себе вимоги. Так описує саме концепцію він дикого театру. Ти погоджуєшся з цим? Чи, може, спростуєш цю думку? Не можу спростувати, тому що Ар'є це частина дикого. Він доклав руку до нього. Є в нас вистава там на фермі, яку поставив Павло. І тому я з ним абсолютно згодна. Цікаво, що він побачив дикий саме так. Я хочу трошки повернутися до цього грифу 16, 18, 21, тому що так виникло запитання. Слухаючи тебе, я чомусь почав думати, що тут зовсім справа не про якісь там сексуальні обмеження чи еротичні обмеження, а про обмеження сприйняття, напевно. Чи готовий глядач, скажімо так, вже достатньо розвинутий, аби сприймати ту чи іншу виставу. Так я розумію? Власне, в першу чергу. Чомусь всі, коли бачать 16-18+, вони думають, що там дикий театр, це коли роздягаються на сцені, не знаю, роблять, імітують якісь статеві акти. Непристойності. Ні, неправда. І це більше все-таки про теми, які ми підіймаємо, наскільки дійсно люди готові їх сприйняти, і наскільки вони в своєму, скажімо, розвитку. Ну, тобто, людина там 14-16 років не завжди може сприймати той об'єм, який ми говоримо, коли ми говоримо про суспільне життя чи про політику. Так. Тому, власне, це більше рекомендація, наскільки застережень. А от твоє особисте враження, коли споглядаєш на публіку, публіка взагалі от більш готова до таких грифів, розуміється, чи все ж таки треба ще вчити публіку ходити до дикого театру і трошки правильніше сприймати інформацію? Вчити нашу публіку, яка ходить до дикого театру, не потрібно. Це люди, які свідомо зробили свій вибір, свідомо прийшли сьогодні ось отримати ось цю порцію чи трешу, чи екшену, чи чого ми там приготуємо сьогодні. Це я плюсую. З приводу інших, є глядачі, які приходять, тому що це модно, дикий, це модно, ми підемо подивимося, і які йдуть там за 15 хвилин, коли «Мама, куди я потрапив? Забери мене звідси!» Ну просто інколи люди в паніці вибігають, тому що виявляються не готові. Але з іншого боку є ціла така каста, я навіть можу назвати її такою дикою сектою людей, які ходять, які приводять родичів, батьків на деякі вистави. Вони віддивляються весь репертуар, який є, і вже розуміють, що кому можна порадити. І фактично до нас ходять великими компаніями і сім'ями, люди, які вже підсіли, скажімо так. От, власне, про людей, які з жахом тікають і кажуть «Мамо, куди я? Або куди я потрапила?» Це що за мама така, щоб... На одному з інтернет-порталів ми прочитали такий відгук про виставу «Попи, мінти, бабло, баби». І так, а викликає відчуття недолугості і занудства, і ти думаєш про себе. Ну так, так, все це погано, ну і що, ба більше. Навіть знайшлася така кілька кубка людей, знайшлася, які встали посеред вистави і вийшли зі словами. Це провал, хлопці, погано, граєте. Як ти ставишся взагалі до критики, і чи ти думаєш, що от саме дана критика, вона може слугувати таким собі чорним піаром? Я б навіть спитав, чи взагалі можна такий відгук назвати критикою? Ну, даний відгук, я б не сказала, глядачів, це насправді критику і таку, скажімо так, критику негативну ми дуже любимо. У нас навіть є свій рейтинг, він називається «Дикий хейт», куди ми викладаємо такі дуже критичні відгуки, злі від наших глядачів, тому що часто дуже важливо, щоб людина жила, скажімо так, усвідомлено, щоб ти кожну свою секунду розумів, куди ти йдеш і навіщо ти це робиш. І якщо ти приходиш в театр і розумієш, що та реальність, яку тобі показує театр, вона тобі не подобається, і якщо ти можеш сказати, чому вона тобі не подобається, це значить, що ти живеш усвідомлено. Ти встаєш і виходиш, тому що тобі не подобається дивитися там на сцени, а-ля, які показують те, що відбувалося у нас в Радіївці. Так? Є люди, у яких світ знаходиться поза цією
плоскістю соціальною, які він вимірюється там транспортом, дорогою додому, на роботу додому, і все. Вони не хочуть знати, що навкруги. Вони не хочуть знати про зовнішні борги України. Вони не хочуть знати про реформи. І для них просто це лишня інформація. Вони не хочуть її бачити, вони пишуть злі відгуки там. Чому ви говорите про те, що в українському селі процвітає алкоголізм? Ай-яй-яй. Тому що це є. Ні, ви поплюжите обличчя українського села. Ні, ми не поплюжимо, просто ви не готові їх сприймати. Але подібні відгуки, вони дійсно викликають багато дискусій, і це допомагає ще більше говорити про те, що відбувається, і допомагати, власне, театру, виводити його трошки за плоскість, скільки тільки цієї коробки, де все відбувається. А я нагадаю, якщо ви тільки вмімкнули телевізор, що от зараз ми нарешті намацали оту гарячу тему з засновницею «Дикого театру» Ярославою Кравченко, і понеслося. І зараз хочеться про вистави більше поговорити. У вас є вистава «Вій 2.0». І багато хто каже, що це одна з найлегендарніших вистав «Дикого театру». До речі, це кажуть самі актори. Як сам себе не похвалиш. Не згоден з тобою. Дуже, дуже часто трапляється, що актори так грають виставу і виходять після неї і кажуть, боже, що я роблю в цій виставі, на що я її граю, ой-ой-ой. Але ми не до того. У нас є, до речі, правило, у нас такого не може відбуватися. Ми зразу говоримо акторам, якщо тобі щось не подобається, чи ти відчуваєш, що ти там виріс цієї ролі, чи ти відчуваєш, що зараз несеш не той меседж, який для тебе зараз нормальний в твоєму стані, в якому ти знаходишся, ми тоді знаходимо там актора, робимо заміну. Просто дуже важливо, щоб в творчості не було насилля над, власне, над собою, як творчою одиницею, щоб ти робив в «Дикому театрі» саме те, що тобі хочеться робити, а не те, що, скажімо так, потрібно, хтось там просить, вимагає, так от, вистава «Вій 2.0». Так. Чи вважаєш ти її найвдалішою виставою з-поміж усіх? Мені дуже важко говорити про вдалість-невдалість. «Вій» – це найстаріша вистава. «Вій» – це вистава, яку ми отримали у спадок. Якби вчора дуже смішно, я не знаю, ви говорили, вчора вийшов матеріал, як в Києві купити квартиру до 30 років. Ви, не знаю, читали, не читали? Ні, це не смішно, там були цитати із розряду. Я знімав з другом квартиру за 7 тисяч гривень на двох, і щомісяця відкладав по 3-4 тисячі доларів, і так за 4 роки назбирав на квартиру. І ти сидиш такий, думаєш, та 3-4 тисячі доларів. І там був анекдот із розряду, яким чином ви розбагатіли. Купив яблуко за 1 долар, продав за 2, потім купив за 2, купив, потім продав за 4, а потім помер мій дядько і залишив нам спадок. Те саме насправді відбулося з нами, тому що ніхто не помирав, але вистава «Вій 2.0», вона студійна, вона нам дісталася у спадок. З нею прийшов Максим Голенко в «Дикий театр», і вона дійсно найстарша. Фактично, їй вже майже 5 років, вона була створена до того, як був створений «Дикий театр». Це Наталка Ворожбит, це не Гоголь, це абсолютно новий погляд на цю містичну історію, де ми шукаємо, чому українці так люблять загортати свої проблеми і пояснювати їх там відьмацтвом, вієм, ще чимось. Так? Тобто ми копаємося от в цьому коді. Якщо говорити про вдалість-невдалість, я дуже цю люблю виставу, але я люблю всі наші вистави. Це, їх неможливо не любити, тому що вони всі абсолютно різні, і різні можна використовувати там критерії для оцінки їх вдалості. А от про критерії ще однієї вистави хочу поговорити, адже хочеться зачепити чим більше творів, які представлені у «Дикому театрі». А зараз хочу, щоб на плазмі показали афішу вистави «Ла Лайно». Вірно я вимовляю? «Ла-ла-лайно». «Ла-ла-лайно» – це під «Ла-ла-ленд». Я так вірно розумію? Ні. Так. Здається, що це занадто. А що, дівчинка об'їлась карамелі, що тут такого? Це не афіша, це насправді фоточка з нашого процесу зйомки реклами. І ми облили карамель всіх акторів, які були. І ми зварили цієї карамелі, здається, 10 чи 15 літрів на зйомки. Це було довго, і всі кричали, ми не будемо це робити, але робили. Але робили, і я бачу ці усміхнені обличчя.
затягує потім, починаєш доробити якусь дикість і понеслось. Насправді це дуже так, і назва «Лалино», і фотографії, яку ви бачите, це дуже пряма така агресивна маркетингова компанія, яка була, ми робили величезні банери з акторами, вимощеними в це все. І це все вистава про Україну і про те, що сьогодні відбувається. До речі, у нас ще є відео з іншої вистави, так? І пропоную його також поглянути, тому що ми не дуже багато говоримо. От фотографії подивилися, поговорили про інші вистави, а людина, яка ніколи не була в Дикому театрі, навряд чи зрозуміє, що ми мали на увазі. Не були – не ходіть. Ну, от так от. Давайте відео хоча б подивимося, якщо вже не ходити. О2, її поставила Влада Білозоренко, молода, дуже талановита режисерка, вона просто зараз входить в топ, тому що ставить майже в всіх театрах країни. І це вистава, яка трошки відрізняється від нашого гостросоціального ключа, тому що вона більш філософська, вона про людей, які задихаються в цьому великому місті, про людей, які шукають свою любов, які зустрічають нелюбов, які філософствують про ці речі. Дуже красива, така і спокійна, і мелодична вистава, я б сказала. Ну, насправді дуже відрізняється, тому що, а як правило, вистава Дико, це якийсь такий постійний екшен, треш, крики, стрільба, купа крові і всього іншого. Це інше. Слухай, справді ще Дикого одне запитання. Якщо говорити про театр як сучасне мистецтво, це є сучасне мистецтво, то більш частіше за всього, аби зрозуміти взагалі задум автора, треба, щоб тобі щось пояснили, наштовхнули на думку. Про що, на що звернути увагу? Як ти вважаєш, треба робити таке з вашими виставами? Ні, насправді я, от люди, коли запитують, як дивитися театр, взагалі, як зрозуміти там, це хороший театр, поганий театр. А театр – це емоція, це одне з небагатьох мистецтв, яке залишилось, яке продукує щоразу абсолютно унікальну емоцію. І створюється вона тільки завдяки тому, що актори є на сцені там, чи в залі, і є глядачі. А от коли ці дві енергії збираються, народжується нова емоція. І, власне, якщо ти сидиш і відчуваєш, що тебе пробирає, що те, що ти бачиш на сцені, дає тобі можливість відчувати, навіть якщо це агресія, чи не комфорт, чи тобі це не подобається, або навпаки, що ти комусь співпереживаєш, або те, що коли ти засуджуєш, ну, розділяти цю емоцію, це значить, що ти вже, ну, дія театру відбулася. І, власне, я завжди закликаю людей, якщо ти сидиш, розумієш, що зараз відбувається насилля над тобою, не сидіть, вставайте і йдіть, тому що у нас є така традиція, передана нам з Радянського Союзу, ти прийшов в театр, ти маєш зробити начос, плаття вдіти, купити конячку і сидіти там до посиніння. Знаєте, як багато фоток, хронік є, там пари ходять в театр, чоловік спить, жінка дивиться, але його не відпускає. Це все якесь традиційне таке українське насилля. Якщо ти прийшов і тобі не подобається, вставай, іди. Це твоє життя, і кожна секунда його ціна. І, власне, якщо ти сидиш на виставі і розумієш, що цей обмін відбувається, ти можеш вийти, як наші глядачі з Дикого хейту, абсолютно агресивним. Але та робота, яка в тобі проведеться в той момент, коли ти будеш казати, мені це не подобається, тому що вона структурує тебе і дає зрозуміти, хто ти зараз і сьогодні. І ще цікаво, якщо вистава після вистави не відпускає. Ну, тобто, буває ж таке, думаєш це постійно. Це як якийсь хороший парфум, чи інколи можна порівняти з кіно. Ти подивився кіно, там пройшов день, бачиш, до тебе повертаються якісь кадри, чи якісь думки звідти. Це значить, що це було зроблено якісно. Ярослава, от ми слідкуємо за тобою все інтерв'ю, дивимося. Ти така різностороння. Така крута. О, все, я поняв, я пішов. Ой, я теж пішов. Ні, ти залишайся. Але зараз ми тебе будемо випробовувати. Якщо ти дивилася хоч один випуск нашої програми, то бачила, що з гостями, які приходять до нас, ми влаштовуємо усілякі
пустощі. О, Боже. І зараз ти зрозумієш, про що йтиметься. І не дарма я сказала, що ти різносторонньо не підглядай. Зараз. Про це мене не попередили. У тебе буде таке завдання. Ти дещо примірюєш. Я скажу, що це буде новий образ. Маєш ставити запитання про свій образ, які будуть мати на меті отримати відповіді, так чи ні. От, до прикладу, там, я чоловік чи жінка? А, я чоловік, ми кажемо, там, ні. Або я герой з мультфільму, там, ні, або так. Мені треба в кінці дізнатися персонаж. Так. Ти маєш вгадати. Ксюша, абсолютно. Досить теревенити. Отже, поїхали, це пустощі у пізній пізні ранок шоу. Так, от зараз починається найскладніше, тому що поставиш туди, камера покаже, все, побачила. Тому будемо робити хід конем. Заплющу очі. Ні, не заплющу очі. Дивись на Ксюшу, от прямо от на Ксюшу. Сюди ще, до мене. От це буде файно. Дивись на Ксюшу. Зараз заплющуємо очки, не підглядаємо. Лише тільки коли я скажу, що можна підглядати, ти будеш... Заплющуй очі. Ну все, не терпиться. Ти розумієш, заплющувати очі вранці дуже небезпечно. Можна заснути. Якщо ти будеш довго мешкати, знаєш, то я там... Ні, я вже майже все. Я так, щоб було все. Ой, дико. І тобі буде личити цей образ. Так, дивись, прямо. Це дуже просто. Можна розплющувати очі, дивитися лише на Ксюшу і задавати запитання, на які вона відповідає лише так чи ні. Ну, і... в мене є борода. Ні. Я жінка? Допомагай. Невідомо, невідомо. В мене є окуляри? Ні. Я персонаж з мультфільму? Так. Я не жінка, ні? Ну, жіночого роду, так. Що? Ну, в принципі, жіночого роду. Не плутай Ярославу. Так. Ми не знаємо, цього в мультфільмі не кажуть. Це ж не дикий театр, щоб там все так. Блін, я тепер запуталась, в мене немає бороди, окулярів. В мене є капелюх? Ні. Ні. Я з... Мультфільм. З мультфільму. Так, мультфільм. З мультфільму. Дісней? Ні. Діснейський мультфільм? Ні. Український мультфільм? Ні. Радянський мультфільм? Ні. Трошки скажений в тебе персонаж. Ксюша постійно всім підказує. Постійно. Це дуже легенька підказка. Я фрукт? Ні. Ні, ти не фрукт. Я людина? Ні. Ні, ти не людина. Якщо не людина, то? Тварина. Так. Черепаха? Ні. Черепаха? Ну, черепаха і скажена, ти що? Блін, так жарко в цій штуці стоять. Я лялька? Ні. Ні, ти тварина. Тварина. Тварина, так. Тварина. Не черепаха, не лялька, скажена. Скажена? Скажена. Добре, одна підказка, добре. Ну, давайте підказку. Любить горішки. Білка? Яка білка, звідки? Так. І зараз в мене буде такий епік фейл, я не знаю, що це за білка. Давай я тобі покажу, отака вона. Коли бачить. Я зрозуміла, що це за білка, але я не знаю, як вона називається. Ну, з якого мультфільму хоча б? Він мені підказує, я тепер не можу це сказати. Дуже холодно, де танули льоди, почалося глобальне потепління, а ця білка бігала за цим горішком. Це довковий період. Блін, але розумієш, я тепер такого червоного кольору, як мій комбінезон, що ти мені підказав. Подивися, як ти виглядала, отак. Так, ну я нагадаю, що сьогодні справжню дикість та справжню шкаженість нам продемонстрували у своїх відповідях, які ми намацали гарячі теми. Ярослава Кравченко, засновниця Дикого театру. Ярослава, дякуємо тобі. Дякую вам, гарного ранку. І тобі, бадьорого дня. Пробач, що розбудили тебе сьогодні так ранесенько. Пробач, ну нічого. За це буде все класно, і ти вже пішли, я тебе проводжу. Дякую.